Кадиров спростував чутки про свою госпіталізацію до Кремлівської центральної клінічної лікарні, але підтвердив, що був там, відвідуючи родича. Глава Чечні виклав відео, де сидить біля ліжка свого дядька Магомеда Кадирова, який важко хворий, але одужує. Коментуючи чутки про свою хворобу, які почали поширюватись у вихідні, Кадиров заявив, що живий і здоровий. Процитую. Прокоментую заодно і слухи вокруг состояния моего здоровья. Хвала Всевышему, я жив і здоровий, совершенно не понимаю, почему даже в случае моей болезни должна подниматься шумиха. Хотя в этом есть свой плюс. Теперь аудитория знает, какие СМИ, какие персони откровенно лгут своїм читателям. Кінець цитати. І давайте подивимось на опубліковані кадри коротко. Ти за волю рядеться, а от я бачу. Пацієнт у нас вже 2 тижні. Динаміка за время наблюдения положительная. Сколько еще держать? Ну, сегодня 20 сентября, ну, примерно еще 2 недели. Маем дадов. Сказали, что чувака, чуцавый, чувак, чунде. Да, вас уже. Ане. Да. Да, на хана, на хана, и на до. Ну і сьогодні опозиціонер Леонід Немфлі написав, що Рамзан Кадиров при смерті, лікарі нібито виявили у нього відмирання мозку і вели його у стан штучної коми. І за його словами, кілька днів тому в очільника Чечні сталося відторгнення нирок. Їх, буцімто, Кадирову пересадили раніше в лікарні в Об'єднаних Арабських Еміратах. А оскільки вони не прижилися, довелося ввести поплічника Путіна у стан штучної коми. Ось такі новини. На вашу думку, чому дійсно стільки уваги і чому у ЗМІ так гучно це обговорюють? Чи не сподівається дійсно, що смерть Кадирова змінить якусь ситуацію в Росії? Ну, безумовно, сподівання на це є у чеченської опозиції, у прихильників незалежної Ічкерії. Є такі сподівання і в Україні. Багато людей в Росії сподіваються на це. Одна з версій, коли виникла от історія про те, що у Кадирова великі проблеми, що нібито він в комі, то ну, відразу виникла тема отруєння. Ну, тому що чимало людей з російської опозиції, ну, скажімо так, стикалися з проблемою отруєння. І не тільки Навальний. Там ми знаємо і про отруєння Скрипалєї, і там ціла низка різних діячів російської опозиції. Багато людей закінчили життя дуже дивно. Коли загинув Пригожин в авіакатастрофі, то відразу виникло питання, хто наступний. І чимало коментаторів називали другим саме Кадирова. А чому? Тому що лише у двох людей в Росії були приватні армії, боєздатні приватні армії. Це Пригожин і Кадиров. Тому все це не безпідставно виникло. Щодо от тих кадрів, які ви продемонстрували, ну очевидно, абсолютно очевидно, це піар-акція. Піар-акція спрямована на те, щоб спростувати, що у Кадирова проблеми, що він в комі. Різні російські джерела, причому не тільки опозиційні, не відразу, але десь з неділі почали підтверджувати, що величезна активність чеченської діаспори навколо ЦКБ. Зокрема, там постійно знаходиться, верніше, знаходяться помічники Кадирова. Що це? Заради родича? Ні. Єдине пояснення, що Кадиров там знаходився. Потім з'явилася версія, на мій погляд, достатньо правдоподібна, що Кадирову робили гемодіаліз. Те, що у нього є проблеми з нирками, підтверджують різні джерела. Ну, скажімо так, тих, хто ставить діагноз ззовні, є такі люди, ну і витоки різні, да, у нього проблеми з нирками. Ну, там далі різні версії, що саме, я не знаю. Я не тут не берусь давати оцінку, що там пересаджували йому нирки чи ні, вдало це було чи ні, не знаю. Але явно проблема є. Навіть зовнішній вигляд Кадирова це підтверджував, чому от ці версії з'явилися ще декілька місяців тому. Ну а зараз от його зникнення, оця надзвичайна активність навколо ЦКБ, а саме з боку чеченців, представників чеченської спільноти, причому високопоставленої, і за родича Кадирова такої активності не було.
тільки це було пов'язане з самим Кадировим. Гемодіаліз – це фактично, коли, ну, скажімо так, очищують кров. Це процедура, ну, яку роблять, кажуть, що болісна процедура, складна процедура. Хоча тут теж питання. Зазвичай її роблять навіть в обласних центрах. Я знаю ситуації, коли... Ну, от, ну, і от і в Харкові таке є, і там в багатьох інших обласних центрах. В принципі, якщо є кваліфіковані лікарі, вони це можуть робити. Але, ну, ЦКБ як ЦКБ, там обслуговують еліту. Можливо, були ускладнення, дійсно. Потім розповідають, що ну, таку процедуру свого часу проходив Андропов, колишній генсек КПРС. На жаль, йому це не допомогло, у нього теж були проблеми з нирками. Він проправив Радянським Союзом близько року і пішов з життя. Що буде з Кадировим, ми не знаємо. Але кадировський режим в Чечні, він дуже персоналізований. І якщо не буде Кадирова, ну точно будуть наслідки. І для самої Чечні, і навколо Чечні, для Північного Кавказу. А можливо, наслідки будуть і для путінського режиму. Тому що, ну, скажімо так, зміни в Чечні можуть стати тригером, спусковим гачком для певних тенденцій дестабілізації в самій Росії. Тоді, до речі, виникне питання, хто буде третій. Ну, подивимось, поки не будемо поспішати, от коли ще тільки з'явилися ті чутки, я казав, давайте дочекаємось інформації. Чуток завжди багато, да. Треба дочекатися достовірної інформації. Те, що нам показали, це теж не достовірна інформація. Це, скоріше, картинка, піар-картинка для того, щоб переконати людей, що все гаразд, з Кадировим все нормально, не хвилюйтеся. Тому це його піар. А ситуація, я думаю, складніша, хоча, може, ще не критична для нього.